Ця конференція, яка відбувалася протягом цих трьох днів в Берліні, організована Інститутом Палецького, вона є надзвичайно важливою, тому що зібралися юристи з різних країн, історики, економісти, соціологи, політики і дискутували на тему викликів в питаннях переслідування міжнародних злочинів, зокрема воєнних злочинів, в ході війни російської, розв'язаної Російською Федерацією в Україні. І таких викликів насправді дуже багато, і вони пов'язані не лише з полем битви, про які ми всі знаємо, але вони пов'язані з битвою по юридичній, зокрема, площині. І тому дискусія такого рівня, вони є дуже продуктивними, тому що вони не тільки продукують нові думки, але вони об'єднують зусилля людей в реалізації тих ідей. І вони дозволяють Україні набувати підтримку. Це стосується, зокрема, і створення спеціального трибуналу для переслідування за злочин агресії, і підтримки на рівні національних юрисдикцій різних держав, кримінальних юрисдикцій в переслідуванні цих злочинів, вчинених в Україні на підставі універсальної юрисдикції. Зокрема, були виступи представників Польщі, представників Німеччини, як відбувається таке переслідування в цих країнах. І, безумовно, це дозволяє залучати таку широку громадську підтримку, тому що представники мас-медіа багатьох країн були тут, вони освітлюють цей процес. І це дозволяє просто здобувати підтримку в Європі. Тут є кілька таких, знаєте, моментів, про які говорилося. Зокрема, професор Шабас, відомий фахівець, він виступає за те, щоб додати зміни до Римського статуту Міжнародного кримінального суду і дозволити йому переслідувати злочин агресії. Є така позиція. Крім того, на столі лежать інші позиції. Створення трибуналу, так званого гібридного трибуналу в рамках національної юрисдикції, тобто поєднання елементів міжнародного і національного відбувається. І, ну, насправді, багато хто хоче просто зекономити. Їх головне переживання – це відсутність грошей в держав, які вони думають, що їм доведеться витрачати ці гроші на фінансування цього трибуналу. І це будуть великі гроші, тому що попередні спеціальні трибунали такі вимагали великих грошей. Але тут є різниця, тому що спеціальний трибунал щодо злочину агресії, він не потребує великого розслідування і великого штабу. Насправді все очевидно, і це можливо зробити дуже легко. А створення національної юрисдикції, переслідування на національній юрисдикції, чи хай це навіть буде гібридний трибунал, це дещо інша парадигма, тому що це понижує рівень міжнародної реакції і міжнародного, тобто міжнародної підтримки в боротьбі з злочином агресії. Одна справа, коли цей злочин буде переслідуватись всіма державами, і Росія, ну, тут, коли ми говоримо про злочин, то російські лідери будуть засуджені всім світом, а не лише Україною. Це матиме більше значення, більше поширення, більш юридичне значення і більш публічне значення, соціальне значення для людей. Якщо ми говоримо про міжнародний кримінальний суд, то там неможливо заочне провадження, можливо, але до певної стадії, тобто судовий розгляд неможливий in absentia за відсутності підсудної особи, обвинуваченої особи. Але якщо ми говоримо про різного роду інші варіанти створення суду, то буде залежати, як сторони, які будуть утворювати цей трибунал, як вони будуть домовлятися, яке провадження вони хочуть. Звісно, що можливість суду in absentia дозволяє досягнути ефективності винесення вироку. Чи буде це ефективним взагалі? Безумовно, ми розуміємо, людина знаходиться під кримінальним переслідуванням. Це вже обмежує можливості цієї людини, засудженої. Але якщо навіть не буде in absentia, а ми будемо чекати, то я завжди кажу, і Міжнародний кримінальний трибунал щодо колишньої Югославії, він показав, що ситуація змінюється, і колесо історії обертається швидко, і багато хто не усвідомлює, що можливо через рік, через два, через три зміниться історія, зміниться влада в країні Росія. І
ті, хто вчинювали ці злочини, будуть видані, будуть передані до суду і будуть притягнуті до відповідальності, навіть якщо ми створимо суд, який вимагатиме присутності обвинувачених осіб. Я завжди наводжу приклад Януковича, коли він будував Межигір'я, він ж думав, що він там буде жити вічно. Але ж ви бачите, як ситуація змінюється швидко. Я сподіваюся, що так само ми досягнемо. Досвід трибуналу в Гаазі, тобто це національна юрисдикція Нідерландів, в рамках якої відбувалося провадження щодо катастрофи MH17, показує ефективність створення різних механізмів. Тобто не слід думати, що в нас є такі там obstacles, перешкоди, і ми тому повинні опускати руки. Не повинні. Хай буде з перешкодами, але ми повинні рухатися до цієї мети. Це найболючіша проблема, тому що якщо дорослі діти, яким там 15-16 років, вони більш свідомі і більш фізично спроможні боротися за свої права, і за допомогою різних неурядових правозахисних організацій є шанси повернути їх, я маю на увазі в Росії, які функціонують таємно, то щодо маленьких вивезених дітей це дуже складно, тим більше, що вони приймають їх, вони усиновлюють таких дітей і поширені, заохочуються усиновленням українських дітей, як вони кажуть, евакуйованих, але насправді депортованих з України, і їм змінюють те, що називається, промивають мізки, їм змінюють їх ідентичність. Відомий приклад Марії Львової-Білової, омбудсмена по правам дітей, якщо її взагалі так можна назвати, Російської Федерації, вона розказувала, як вони змінюють дітей, які спочатку співають український гімн, а потім люблять Росію, тож зрозуміло, що відбувається, і це постійний примус. І саме страшне, що ми не знаємо ні хто ці діти, ні де ці діти. Тобто ми знаємо 16 тисяч дітей, депортованих за даними Національного інформаційного бюро. Але це тільки ті, що ідентифіковані діти, ті, що ми знаємо, але їх ще треба знайти, їх ще треба повернути. Це надзвичайно складна проблема. Я хочу вірити, що ми будемо прогресувати, і тут дійсно потрібна допомога міжнародних організацій, наших партнерів, країн-партнерів, які будуть не залишати цю тему осторонь, які будуть постійно намагатися досягнути в цьому сенсі успіху, і неурядові організації також можуть допомогти сильно.